прийшли не виправдовуватись, а пояснити рішення. Представники прокуратури вважають рішення суду цілком законним. Чи не відчуваєте ви моральну провину за те, що ви відпустили морального урода, який п'яний ганяє по вулицям, а потім він збив дитину? Хочу розпочати безпосередньо з того клопотання, щодо якого виник такий суспільний резонанс. Значить, 10 грудня 2016 року до Луцького міського районного суду надійшло клопотання про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою щодо Мігуса Володимира Михайловича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 135 та частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Суд після заслухавши доводи учасників сторін кримінального провадження, прийняв рішення про задоволення клопотання сторони обвинувачення. Було прийнято рішення про застосування найсуворішого запобіжного заходу у виді тримання під вартою до підозрюваного Мігаса. На 60 днів визначено термін застосування запобіжного заходу. Максимальний термін, передбачений чинним кримінальним процесуальним законом. Разом з тим, і я коли зачитував рішення, я сподівався на те, що всі почують, зокрема і цей абзац, про те, що згідно частини 3 статті 183 КПК, тобто йде посилання на конкретну норму законодавства, про те, що при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою, слідчий суддя зобов'язаний визначити розмір застави, достатньо для забезпечення виконання підозрюваним передбачених цим кодексом обов'язків. Ну, після закінчення судового розгляду одразу такі сенсаційні почали з'являтися заголовки про те, що суд сів на шпагат, прийняв рішення, яке ні вашим, ні нашим. Почали і образливі коментарі висловлюватися на адресу суду, і погрози, і все інше про те, що суд відпустив під заставу. Значить, ще раз наголошую, що чинний кримінальний процесуальний закон, він зобов'язує слідчого суддю при постановленні ухвали про застосування найсуворішого виду запобіжного заходу у виді тримання під вартою визначити розмір застави. Мігас Володимир Михайлович, він підозрюється, зокрема, у вчиненні тяжкого злочину. Тобто, фактично, максимальний розмір застави, за які за таку категорію злочинів чинний кримінальний процесуальний закон встановлює порядку 110 тисяч гривень. Підозрюється Мігас у вчиненні злочину за обтяжуючих обставин, що був залишений у небезпеці потерпілий, і злочин підозрюється Мігасу вчинення злочину у стані важкого алкогольного сп'яніння. Тому, врахувавши ці обставини їх сукупності, суд керувався положеннями конкретно частини 5 статті 182 КПК України та вийшов за верхню межу того розміру застави, який може бути визначений для конкретного злочину такого виду тяжкості, і перейшов до більшого розміру застави, саме 200 розмірів мінімальної заробітної плати. Для того, щоб було зрозуміло, такий розмір застави, він фактично встановлюється для категорії особливо тяжких злочинів. В судовому засіданні сторона захисту представила, зокрема, документи про те, що свідчить, що дана особа, вона є керівником підприємства, дійсно займає цю посаду протягом тривалого періоду часу. Водночас будь-яких конкретних доказів щодо там обороту коштів, які проходять через це підприємство, чи щодо доходів підозрювано, суду не було надано. Тому виходили тільки з того, що надано. І в рамках того, що просили сторони. Сторона захисту, сторона обвинувачення. Я не могла зрозуміти, коли побачила сьогодні, що справа надійшла в базу 10-го числа, я не могла зрозуміти, звідки всі, і журналісти в тому числі, знають, що вже 9-го в п'ятницю знали, що саме ви будете розглядати цю справу. І щоб не бути голослівною, навіть перечитала ще раз всі коментарі, про це говорили навіть люди в коментарях. В п'ятницю клопотання надійшло в суботу. В суботу надійшло клопотання. В п'ятницю був, зокрема, через секретаря надійшло повідомлення про те, що будуть розглядатися три клопотання про застосування запобіжних заходів. На розгляді в Луцькому міськрайонному суді перебувала справа про адміністративне правопорушення відносно Мігаса Володимира Михайловича за статтями
130 частина 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення самокерування транспортним засобом стану виконання рішення. При вивченні матеріалів даної адміністративної справи мною було встановлено, що фактично цей протокол складений невірно. Мною було прийнято рішення про направлення справи даної для доопрацювання, про що було винесено постанову і вказано конкретно, що протокол оформлений з порушеннями. Прошу ці порушення усунути. Надійшов матеріал після доопрацювання, після спливу строків, встановлених Кодексом про адміністративне правопорушення для притягнення до відповідальності. Водночас, після вивчення даної справи і, зокрема, протоколу про адміністративне правопорушення, було встановлено про те, що даний протокол не був доопрацьований належним чином. Громада міста Луцька, якщо почитати соціальні мережі, зробила висновок, що ви все-таки випустили Мігаса за якісь корупційні гроші. Чи можете ви публічно пройти перевірку на детекторі брехні, щоб дезавоювати оці всі плітки і так далі? Це перше питання. І друге питання. Просто по-людськи. Ви як людина, не як суддя, а як людина, чи не відчуваєте ви моральну провину за те, що ви відпустили морального урода, який п'яний ганяє по вулицям, а потім він збив дитину? Представники прокуратури вважають рішення суду цілком законним, обґрунтованим, апеляції подавати не збирається. Тобто сторона обвинувачення, яка зверталась клопотанням, вважає цілком обґрунтованим законним рішення суду. Ми зараз всі живемо в цій країні, ми бачимо, які це застави, як визначаються і як призначаються. Їх платять не такі застави. Але це питання до Верховної Ради. Скільки пропозицій ви відправили, щоб змінити це законодавство за останні 2-3 роки? На жаль, суд не наділений правом законодавчої ініціативи. Наділені, ви не знаєте депутата. Я як громадянин, значить, вас ця система влаштовує. Значить, вас влаштовує, що одні негодяї випускають інших, яких вбивають. Дякуємо! Молодці!